Всім привіт! Мене звати Люба. Сьогодні разом з вами завітаємо у магазин «Девотін». Переглянемо асортимент магазину та його ціни. До 28 лютого рідке мило по акції 76 гривень 60 копійок, 5 літрів. Ось в таких звичайних бутилках. Є різні аромати. За 169 гривень можна придбати гель для прання об'ємом 5,7 літра. Дуже велика упаковка на 150 циклів прання, 3 в одному. Ззаді прописані всі способи застосування. За 43 гривні 60 копійок засіб для скла, тригер плюс запаска. Загальний об'єм 1 літр. Аромат морозна свіжість. За 124 гривні 80 копійок порошок для прання для кольорових речей. 40 циклів прання. Вага 3,4 кг. Також є універсальний. За 323 гривні пральний порошок вагою 10 кг. Також для кольорових речей. Зазначено на 120 циклів. Має розчинятися від 30 градусів. Також по акції можна купити капсули для прання. По 204 гривні 90 копійок 30 штук та 12 штук за 89 гривень. Подвійні капсули з ароматом тропічних квітів. Є капсули для кольорових речей та універсальні. За 98 гривень 50 копійок кондиціонер-ополіскувач «Софт» об'ємом 5 літрів. Ось в такій звичайній бутилці. Цікаво, чи хороші це засоби. За 86 гривень 90 копійок гель для прання універсальний 5 літрів. Виготовляється в Україні на 75 циклів прання. Рідке мило 1 літр 25 гривень 20 копійок. Також акція по 28 лютого. Рідина для миття посуду 1 літр за 43 гривні 60 копійок. Доволі густий засіб. Засіб для виведення плям 750 мл за 39 гривень 60 копійок. Люди його розібрали. Думаю, вигідна ціна. За 59 гривень можна придбати газовий балон типу ТС-700. Ось так він виглядає. Підходить для побутового використання. Дуже вигідна ціна – за 11 гривень 50 копійок. Можна купити білизну об'ємом 950 мл. Відбілює, виводить плями, дезінфікує, усуває плісніву. За 48 гривень 40 копійок перетворювач іржі «Антикор» об'ємом 1 літр. Перетворює іржу в захисний шар. Не містить токсичних речовин, не потребує змивання водою. В «Девотіні» навіть можна придбати меблі. За 1184 гривні тумбочка з ящиком. На жаль, немає зібраних варіантів, щоб показати вам готове. Сталаж інтер'єрний за 1258 гривень. Всі розміри прописані. Стіл універсальний 632 гривні. І також за 2324 гривні комод Сокме. За 165 гривень 50 копійок підгузки трусики 5-9 кг. 34 штуки. І за таку саму ціну більшого розміру 30 штук в упаковці.
За 55 гривень можна придбати упаковку крупи гречана, ядриці, 900 грам в упаковці, тимець макота. На вигляд доволі непогано. Виготовляється в Хмельницькій області. Також у магазині «Дивоцін» можна придбати вагову гречку – 62 гривні 90 копійок за кілограм. Набираєш ось такого мішка. Та за 44 гривні 750 грам крупа гречана ядриця – хатинка. Ось така вона на вигляд. Ця вся гречка належить до першого сорту. За 12 гривень 70 копійок – макаронні вироби спагеті, 450 грам в упаковці, час приготування 7-8 хвилин. Належить до класу екстра групи Б. Також є дуже доступні ціни – 63 гривні 90 копійок – макаронні вироби ріжки, 3 кілограми. Вищого гатунку. Також за 71 гривні 20 копійок макаронні вироби ракушки та мавілліси. Також 3 кілограми. За 19 гривень можна придбати 400-грамову упаковку макаронів. Тими паста сопрано. Є різної форми. Пера, ріжки, сверло. За 29 гривень 50 копійок – кукурудза цукрова та михутирок, 425 мл. Ось такій баночці. Хто пробував її, напишіть, як вона вам. І також тієї самої фірми горошок. По 27 гривень 10 копійок – 410 грам. Ось так магазин виглядає всередині. Тут немає красивих прилавків. За 35 гривень 70 копійок можна купити ось такий набір кави Якобс. 3 в одному, класік. 10 стіків всередині. У магазині «Дивоцін» є цукерки на вагу. Правда, вибір доволі невеликий. Пара шоколадних і людяники. Стоять вони зразу ось в таких картонних коробках. Є бюджетні цукерки. По 111 гривень червоний мак та по 135 каракум. По 7,90 вермішель швидкого приготування, 75 грам. Пшенична. Я її якось купляла, і вона мені зовсім не сподобалась. Є зі смаком курки, м'яса, сиру та грибів. За 25 гривень 90 копійок мюслі вагою 350 грам. Вівсяні пластівці з додаванням сухофруктів. В переважності родзинок. За 5 гривень 70 копійок сухарі панірувальні, 130 грам. 49 гривень 90 копійок чай чорний, життєвий, 200 грам в упаковці, крупнолистковий. Ось так він виглядає. Також є зелений чай. За 35 гривень 70 копійок. В упаковці також 200 грам. Ось такі простенькі упаковочки. За 24 гривні 90 копійок шпроти в томатному соусі, 170 грам. Я їх купляла, пробувала, доволі непогані. Томатний соус не гірчить, риба розібрана. Соус майонезний, апетитний, за 34 гривні 20 копійок.
850 грам, 15%. Також є кетчуп за 30 гривень 90 копійок, 830 грам. В цих двох продуктах на першому місці у складі пише вода питна. За 22 гривні 30 копійок снеки кукурудзяні, 140 грам, зі смаком креветки. Також є різні смаки грибів та сметани та бекону. А ви б купили такий продукт без звичної нам маркетингової упаковки? Виготовляється місто Біла Церква. Кукурудзяні палички Міні Маус 100 грамові за 26 гривень 60 копійок та кукурудзяні палички з іграшкою 120 грам 25 гривень 30 копійок. Всередині класна іграшка, солодкі не глазуровані. Та для дівчаток два сюрпризи. Вода Кола Каньйон 1,5 літра за 12 гривень 50 копійок. Ніби Кока-Кола. Мікокола. А ви пробували її? Напій безалкогольний, сильногазований, на смак ароматичній добавці Мікокола. За 10 гривень 90 копійок, драже. Ось такі цукерочки для дітей. Дякую усім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!